2012 року акцент в реалізації реформ, як ніколи раніше, зміщений з центру в регіони. Адже ефективна економіка і поліпшення життя людей неможливі без грамотної децентралізованої модернізації країни. Саме цей постулат був і залишається головним в регіональній політиці партії регіонів. Чималі капіталовкладення дозволили наблизити сферу охорони здоров'я до європейського стандарту. В Донецькій області відкрите сучасне пологове відділення 3-го рівня і буде відкрито ще 7 нових перинатальних відділень 2-го рівня. Создання перинатальних центрів в Україні є пріоритетом державної політики. Ми будемо із року в рік увеличувати, строїти і оснащати современнейшим оборудованием наши перинатальные центры. Для того, чтобы поднять уровень защиты здоровья матери и ребенка. У містах області планується також створення мережі діагностичних центрів. Істотно буде оновлений парк машин швидкої допомоги. Зрушилося з мертвої точки будівництво соціального житла. Наприклад, 64-квартирний новобут в Петровському районі Донецька буде повністю відданий пільговикам. У тому ж районі відкрився сучасний центр відпочинку. Інфраструктура для дозвілля і активного відпочинку була створена не лише в Донецьку, але й у населених пунктах області, де її дійсно гостро потребують. Список перетворень в області можна продовжувати довго. Ясне одне – без грамотної і злагодженої роботи нинішнього керівництва області і соціальних ініціатив партії регіонів навряд чи вдалося добитися таких результатів.